Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Солунян святого апостола Павла. Браття, наказуємо вам в ім'я Господа нашого Ісуса Христа уникати кожного брата, який живе в ледарстві, а не за переданням, що ви його прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати. Ми б не були ледачими між вами, ані не їли ні в кого даремно хліба, але вдень і вночі. Тяжко та гірко працювали, щоб не бути нікому з вас тягарем. Не щоб ми не мали на це права, але тому, щоб вам дати себе за зразок, щоб ви нас наслідували. Бо коли ми були у вас, ми вам не наказували. Як хтось не хоче працювати, хай і не їсть. Та проте чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Таким-то наказуємо – і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і споживати хліб, що самі заробили. Ви ж, брати, не втомлюйтеся добро чинити. Коли ж хто не послухається нашого слова, що в цьому листі, затавруйте такого і не приставайте з ним йому на засоромлення. Однак за ворога його не вважайте. Лише напоумляйте, як брата. Сам же Господь миру нехай дасть вам завжди і усяким способом. Господь з усіма вами. Привіт моєю Павловою рукою. Це знак у кожній моїм посланні. Так пишу. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Чуємо у сьогоднішньому слові, яке апостол Павло керує до спільноти в Солуні, але також до нас, як дуже важливим є пам'ятати і очікувати на прихід Ісуса. Але як хибне розуміння пришестя Господа може часом відвести нас від дороги. Хибне, тому що, як чуємо в сьогоднішньому посланні, ті, котрі думали, що прийде Христос ось уже завтра, отже вважали, що є, немає потреби працювати, немає потреби співтворити разом з Господом, роблячи добро, перемінюючи світ, пристосовуючи його до потреб усіх, а особливо найбідніших. Тому слова апостола Павла сьогодні мають, як ми чуємо на самому початку, неначе наказ, де каже, наказуємо в ім'я Господа Ісуса. Тобто, якщо любите Господа Ісуса, то прошу вас, уникайте будь-яких ледощів. Тому що потрібно праця є свідченням нашої віри, каже апостол Павло. Ви пам'ятаєте, каже, то передання, яке ви прийняли від нас. Самі бо знаєте, як нас наслідувати. І тут наслідувати не йшлося переказувати навчання Христа, але прийняти спосіб життя, стиль життя, яким апостол Павло жив, яким навчав. І один з таких виразів прийнятої віри є якість праці, яку виконували апостоли. Виконували люди, вірні, які прийняли слово. Заробляти хліб, але через працю свідчити віру, свідчити свою любов до Ісуса і віру в Нього. Тому запрошую апостол Павло стерегтися таких людей, які є ледащами, але не вважати їх за когось, за ворогів, тобто за тих, хто
хто виступає проти Христа, але напоумляти як брата, шукати. Господи Ісусе, сьогодні в Євангелії, в'їжджаючи до Єрусалиму, ти плачеш над тим, що навіть прийшовши, твій народ тебе не прийняв. Допоможи нам в нашій щоденності пам'ятати, що ти приходиш завжди, а через нашу працю, щоб ми могли свідчити тим, хто є поруч нас, що ми є твоїми і до тебе належимо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.